В умовах пандемії коронавірусу медустанови країни все більше потребують безперебійного постачання кисню для лікування хворих. Ситуація була настільки критична, що медики попросили допомоги у МОЗу. На запит відомства оперативно відреагувала група «Мединвест» Рената Ахметова та Вадима Новинського. Підприємства компанії організували відвантаження кисню, а міністерство розподілило його у 8 областей України. Металургійний комбінат «Азовсталь» 2 тижні постачає кисень лікарням Київської, Чернігівської та Донецької областей. Мы поставляем кислород по обращениям больниц по всей Украине. Это и Мариуполь, это и Херсонская область, это и из Лимана, и даже с Киева. К нам поступают обращения о помощи поставки кислорода. Комбинат «Азовсталь», комбинат «Ильича» не отказывают ни одной больнице. Все обращения рассматриваются оперативно и организовываются поставки кислорода. У Покровському районі за підтримки компанії «Мединвест» встановлено 2 кисневі станції. Одна вже більш 4 місяців безперебійно працює на території Покровської КЛІЛ та щоденно забезпечує киснем понад 100 пацієнтів. Друга запрацювала 26 жовтня на території міської лікарні Авдіївки. Це 2 криогенні діжки по 3 тонни кожна та рампа на 10 балонів кисню. Коронавірус там по Дельта очень агрессивно проявляет себя, особенно это ощущается в количестве пациентов, которым необходима кислородная поддержка. На сегодняшний момент развернуто 37 кислородных точек, ко всем точкам подключены пацієнти. Зараз ковідне відділення Авдіївської лікарні заповнене повністю. Тут знаходяться 74 хворих, і роботи з підключення кисневих точок тривають. Больным лучше на кислороде, они себя ощущают лучше, повышается их сатурация и улучшается течение заболевания. Кислород – это жизнь наших больных, и мы очень вовремя построили эту станцию. Промедление еще на 2-3 недели могло бы стоить жизни многим пациентам. У 2020 році Рінат Ахметов спільно з бізнесом SCM, футбольним клубом «Шахтар» та фондом Ріната Ахметова першими прийшли на допомогу країні у боротьбі з коронавірусом. У рамках проєкту фонду «Боротьба з COVID-19» було виділено близько 500 мільйонів гривень. Це допомогло вижити майже 1,5 мільйонам людей. Понад 500 медустанов країни отримали більше 1000 одиниць обладнання, зокрема 216 апаратів ШВЛ, а також сотні тисяч експрес-тестів, засобів індивідуального захисту та витратних матеріалів.